В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Протягом минулої доби бойовики 13 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. З великокаліберних мінометів противник накривав вогнем околиці Пісків та Катеринівки. З БМП ворог атакував біля Павлополя, а з протитанкових гранатометів поблизу Широкіного. Втрат серед українських бійців немає. Зі Світлодарської дуги репортаж нашого кореспондента Ігоря Левенка. Донеччина. Прямуємо до нульових позицій наших військовиків. Неспокійна Світлодарська дуга. На одній з ділянок фронту закріпилися нацгвардійці полку «Азов». Проти них окупанти відразу провели розвідку боєм. Наразилися на підготовлених і добре оснащених українських бійців. Використовує важке озброєння, крупнокаліберні кулемети, використовує танкові гранатомети, міни 82-го калібру і САУ 122-го калібру сюди прилітали. Залізна дисципліна та спорт. Середній вік бійців – 30 років. У багатьох за плечима досвід запеклих боїв у Приазов'ї. Це Євген, уродженець нині окупованої Макіївки. Від 14-го року – доброволець Азова. У лютому 15-го Євген потрапив у полон. 3 роки був у застінках окупантів. Ось відео російських пропагандистів. Фейковий міністр оборони так званої ДНР Кононов на камеру допитує добровольця. На обличчі Євгена сліди катувань. У Донецьку азовця засудили до 30 років позбавлення волі. Та навіть на тому судилищі чоловік заявив, що рано чи пізно він знову воюватиме проти ворогів України. Я, може бути, навіть спеціально себе так вів на суді нагло. Я взагалі надіявся, що чим більше дадуть, тим швидше поміняють. Євгена звільнили під час останнього великого обміну полоненими 27 грудня 2017-го. А вже наступного дня чоловік прибув до своїх побратимів. Нині він знову воює з ворогом на передовій. Каже, по тюрмах Донецька та Луганська сидять наші хлопці. І їх чимало. Причому залишились ті, хто ще з 15-го року спочатку там. І ще навіть залишились, по-моєму, ті, хто з Силовайська навіть. Тиша на цих позиціях тривала недовго. Ворог відкрив вогонь з гранатометів. Бійці беруться до зброї. Ця стрільба була, скажімо так, ну, на попаду, не попаду, в холостую. Ну, все ж це було над головами, було неприємно, і відповідку потрібно було противнику дати, щоб він знав, що тут є кому дати йому відпор. Може, навіть вони видвигали з цілею секрету або окапувались. З Донецької області Ігор Левенок, Дмитро Розкольников, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні на засіданні Кабміну розглянуть питання про звільнення голови Одеської обладміністрації. Нагадаю, наказ про усунення Максима Степанова від виконання обов'язків з'явився на сайті президента в понеділок. Проте сам Степанов йти у відставку відмовився та назвав документ незаконним. Адже за процедурою з поданням до глави держави спершу має звернутися Кабмін. 15 квітня – останній день, коли українці можуть обрати інше місце для голосування перед другим туром президентських перегонів. Потім внести зміни до Державного реєстру виборців неможливо. Чи встигають усі охочі пройти таку перереєстрацію, дізнавалася Анастасія Старовойт. У черзі на зміну місця голосування Борис стоїть уже 3-ю годину. Десятки людей попереду нього і майже стільки ж після. Чоловік каже, ненадовго відпросився з роботи, але боїться, що все одно не встигне. Вот сейчас уже звонят, надо на работу идти, понимаете? И когда это закончится? Если что-то не получится, то надо в 7 часов или в 6 приехать получить, чтобы прийти еще на работу. Така ж ситуація з чергами і в інших районних держреєстрах виборців столиці. Адже кінцевий термін зміни місця голосування перед другим туром – 15 квітня. Самі ж виборці такий ажіотаж сприймають цілком спокійно. Чекаємо, скільки треба. Не лякає вас така черга? Ну ні, не страшно. Це все одно менше часу, ніж їхати за місцем реєстрації. І мені здається, там 2-3 години не така критичний час, але для того, щоб проголосувати. На перший тур майже така сама черга була, тому думаю, я буду боротися за свій голос та буду стояти до кінця. Разом з колегою намагаємося перевірити, скільки часу потрібно витратити, аби змінити місце голосування за таких черг.
Перед першим туром я прийшов до відділу десь за 2 тижні до, власне, до кінцевої дати, коли можна змінити своє місце. І черг таких, як, наприклад, зараз ми бачимо, не було. Я не розумію, чому не можна було залишити тих людей, які вже перереєструвалися перед першим туром, на другий так залишити. Охочих чимало, але і самі виборці, і працівники держреєстрів розуміють, перереєструватися встигнуть не всі. Тож фахівці просять українців, якщо можливо, голосувати за місцем прописки. Дійсно, немає можливості, хто, які виборці, проголосувати за місцем, де визначена виборча адреса, це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. А інші виборці наші, регіонів України, вони можуть поїхати додому. Для тих, хто таки змінює місце голосування, лишається ще 5 днів. Адресу найближчого відділу Держреєстру виборців не лише в столиці, а й в кожному регіоні України можна знайти на сайті ЦВК. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». СБУ оголосило в розшук журналіста Володимира Скачка. В базі даних вказано, що його підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність та недоторканність України. Скачко, автор антиукраїнського інтернет-ресурсу, переховується з 11 березня. Суд видав дозвіл на затримання журналіста. І під час трусу в нього виявили матеріали ворожої пропаганди, які останні 5 років поширювалися в ЗМІ. Щодня близько 100 пожеж. Це українці палять сухостій. Тільки за попередню добу на Харківщині вогонь знищив 2 приватні будинки і забрав життя чоловіка. Та схоже, що паліїв не лякає ані сумна статистика, ані чималі штрафи. Мамочки. У Липівському орнітологічному заказнику під Черкасами вогонь охопив 8 гектарів. На місці рятувальники виявили рештки поліетиленових каністр з-під пального. У тому, що полум'я спалахнуло не випадково, ні екологи, ні надзвичайники не сумніваються. За документами, збитки від пожежі сягають 20 тисяч гривень. Але насправді вони в рази більші, запевняють екологи. Вогонь знищив усе живе на цій ділянці, а підрахувати кількість загиблих тварин наразі неможливо. Та схоже, велика пожежа людей нічого не навчила. Будинок пані Наталі за 20 метрів від заповідника. Пенсіонерка палить сміття просто на межі з лісом. Ну а куди мені його дівати? Ну ви бачите, що на горі десь ліс чи ні? Я смотрю, я наблюдаю, я ж так не бросаю на авось. Спалення сухостою вже стало майже традицією. Щовесни по всій Україні горять десятки, а то й сотні гектарів. Це може бути просто елементарна халатність. По-друге, може бути просто необережність, тобто споводження з вогнем. І зрозуміло, що є певний умисел в деяких категоріях громадян, які хочуть, щоб просто їх не могли, там, наприклад, на місці вчинення там певних видів браконьєрських дій застати на місці. На цих кадрах десятки вигорілих гектарів землі неподалік Рівного. Наслідки пожеж в екосистемах, кажуть фахівці, непоправні. Ґрунт стає неродючим. Гинуть птахи та звірі. Місцевих жителів почали штрафувати. Уже складено 33 протоколи на так званих паліїв. Винних осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що розмір штрафу за самовільне випалення сухої рослинності передбачає на громадян від 170 до 340 гривень. На посадових осіб від 850 до 1190 гривень. Загалом вже набралося штрафів на 10 тисяч гривень, та ця сума не покриє збитків навіть з однієї такої пожежі, кажуть фахівці. Тож штрафи закликають збільшити в рази. А ще на Рівненщині чиновники пропонують винагороду 1000 гривень тому, хто видасть палія. Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Розслідувати смертельне ДТП вимагають активісти в Сумах. Нещодавно там під колесами позашляховика загинула молода дівчина. Її батьки побоюються, що винуватець аварії уникне покарання. Чому? В ситуації розбиралися мої колеги. Півсотні мітингарів прийшли під стіни обласної прокуратури, щоб домогтися належного розслідування справ так званих мажорів. Цей випадок приватний, він став якби останньою краплею для того, щоб вийти сюди і закликати працівників прокуратури, суддів, інші правоохоронні органи
більш ретельно вести слідство, винних притягувати до реальної відповідальності. Йдеться про смертельну аварію, яка сталася 30 березня. Жінка-водій на трасі Суми-Полтава ввечері на узбіччі збила молоду маму, 24-річну Марину. Ми побачили в темноті мігалки, обгорожені міста, хтось лежить в темноті. Коли ми зупинились і йшли до місту происшествия, увидели по дороге очки своєї Маришки, увидели телефон, ее сумочку, ми вже поняли, що це наш ребенок. За эти 10 дней бездействия, никаких комментариев, никаких звонков нам не поступает. Рідні загиблої переконані, слідство гальмують умисно, адже водійка, яка була за кермом автомобіля, дружина працівника прокуратури Сумської області та донька місцевого депутата. На сьогоднішній день не вручена підозра особі, яка вчинила злочин. Її не допитано, як особу, яка вчинила злочин. Її не присвоєно статус підозрюваний на цій стадії, на стадії досудового слідства. Чому експертизи замовлені були через 8 днів після вчинення злочину? Чому не глянута машина? Чому ці матеріали відсутні? До того ж, винуватець аварії досі на волі, обурюються рідні Марини. Проте в прокуратурі є власні аргументи. Слідчий і процесуальний керівник цьому кримінальному провадженню вважають, що на даний час недостатньо підстав для її затримання. Тобто вона не перебувала в стані алкогольного сп'яніння, свідків немає, це була темна пора доби. Тобто будь-яких підстав для її затримання на даний час немає. Нині справу із Сумської обласної прокуратури передали до Генеральної, а звідти матеріали мають направити в іншу область, щоб розслідування відбувалося об'єктивно та незалежно. Даніл Снісар, Олеся Боровик, новини телеканал «Інтер», Суми. У Києві цьогоріч побільшає майданчиків для оренди велосипедів. Нині таких пунктів у столиці понад 30. Вони вже розпочали роботу із настанням тепла. Як усе працює та які зміни плануються, дізнавалась Магда Кривов'яз. Велосипеди в оренду можна взяти саме на таких майданчиках зі спеціальною розміткою. Здебільшого такі станції розташовані біля виходів з метро і працюють цілодобово. Зараз 100 велосипедів майже виставляємо і потім ще виставимо у травні ще додатково 100. Це екологічний вид транспорту, це додає вам можливість вранці по півгодини принаймні фізкультурою займатися. Ми особливо зараз багато сидимо перед комп'ютерами і трошки треба фізкультури. Усе, що потрібно для того, щоб взяти велосипед на прокат, скачати додаток до мобільного телефону, зареєструватися та відсканувати штрих-код. Тоді замок на двоколісному автоматично розблокується. Буквально 5 хвилин потратить на реєстрацію в перший раз, а далі 30 секунд для того, щоб взяти велосипед. Отлична ініціатива. Все-таки велосипеди самі по собі достатньо дорогі, а так можна собі дозволити за небольшу плату проїхати на велосипеді і в цілому для екології такі полезні. Повернути ж можна на будь-яку станцію прокату. Саме такі точки прокату, де ти можеш їх залишити в іншому місці, набагато зручніше, ніж коли ти береш в одному і туди маєш повернути. Я колись там років 6 тому їздила на такому ж Дрездені і мріяла, коли нас в Києві вони з'являться. Це чудово, це розвиває культуру ставлення до велосипедистів, як автомобілістів, так і пішоходів, що теж дуже позитивно. На кожному велосипеді встановлений GPS-трекер, щоб у разі крадіжки його можна було знайти. Утім, є ще одна проблема – вандалізм. Торік майже 20 двоколісних були понівечені. Невідомі ламали, розбивали і топили велосипеди у Дніпрі, знищували навіть цілі майданчики. Дрібного вандалізму достатньо було, там загалом приблизно 10-12 велосипедів, там викрадено було 4. Цього року, думаємо, все одно з цим працювати, робити і якусь роботу проводити разом з поліцією. Виключили Троєщину, тому що рівень вандалізму там занадто великий. Цьогоріч у планах організаторів проєкту запустити ще 231 майданчик з оренди велосипедів. Магда Кривов'яз, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». За рішення відкласти Брекзит на 30 червня проголосувала Палата громад британського парламенту. Тепер запит про відтермінування передадуть до Євросоюзу. Там його розглянуть уже сьогодні на позачерговому саміті. Якщо Брюссель погодить документ, Британії вдасться уникнути виходу без угоди 12 квітня. Але в такому разі Сполученому Королівству доведеться брати участь у травневих виборах до Європарламенту.
У Нью-Йорку спалах кору. У місті оголосили надзвичайний стан. Влада вимагає від невакцинованих жителів терміново робити щеплення. За словами мера, на порушників чекатимуть штрафи. Місцеві ЗМІ назвали спалах одним із найбільших за останні кілька десятиліть. Надзвичайний стан запровадили щонайменше до 17 квітня. Каравани мігрантів, що прямують до американських кордонів, масово поповнюють кубинці. Вони тікають від політичних репресій комуністичної влади та економічної руїни. Долучення кубинців створює додаткові проблеми для прикордонників у Мексиці та США. За підрахунками Білого дому, тільки у березні перед американською владою постало понад 100 тисяч шукачів притулку. Це найбільший показник за останні 10 років. Свобода Сполучених Штатів дозволить мені вільно висловлювати думки. Я зможу скаржитися на заподіяну кривду. Це країна, де я житиму як особистість, а не так, як у нас на Кубі, під постійним тиском і переслідуванням. Ріо-де-Жанейро під водою. Через масштабні зливи друге за величиною місто в Бразилії паралізоване. І вже є жертви. Про наслідки повеней у Ріо. Далі в сюжеті. Француженка Евелін приїхала до сонячного Ріо-де-Жанейро у відпустку, але застала ось що. Тепер замість ніжитися на пляжі, іноземна гостя розсуває наскрізь промоклі дивани та намагається врятувати сімейні альбоми, які належать власниці квартири. Я приїхала сюди на відпочинок і житиму в квартирі своєї подруги лише до неділі. Це не моя трагедія, а її. Я повернуся до Франції, а ось вона залишиться тут ні з чим. Співчуваю. Це лише один з десятків будинків, які постраждали від сильних дощів у Ріо-де-Жанейро. За день там випала тримісячна норма опадів. Через безперервні зливи на півдні міста на домівку сунувся ґрунт. Під завалами загинули дві жінки. Ще один чоловік на іншому кінці Ріо потонув у потоці брудної води. Мені 25, і я досі ніколи не бачив такого дощу. Лило, як із відра. Здавалося, ніби річка ринула в місто. Дощило безперервно 5 чи 6 годин поспіль. Ось автівка лежить на клумбі, її перекинула вода. Друге за величиною місто Бразилії паралізоване. Від місцевих доріг майже нічого не залишилося. Автівки одна за одною попадали у вимиті ями. Підземні труби тепер на поверхні. Понад 7 сотень домівок знеструмлені. Усі запитують, чи це річка змінила напрямок, чи що сталося. Це просто божевілля. За 5 хвилин хвиля затопила цілий будинок. У місті оголосили найвищий рівень небезпеки. Наразі злива вщухла, на вулицях порядкують рятувальники. Звільняють людей з-під завалів, розчищають вулиці. Усі школи зачинені, більшість працівників не вийшли на роботу. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Історичну тіару Фаберже виставили на аукціон у Женеві. Її виготовили 1902 року як весільний подарунок для принцеси Олександри Гановерської від майбутнього чоловіка. В основі тіари 9 аквамаринів. Окрім того, вона оздоблена незабудками та стрілами Купідона. Продати коштовність планують щонайменше за 230 тисяч доларів. Торги призначені на 15 травня. Ось такі новини приніс нам ранок середи. Про оновлену картину дня розкаже Олександр Васильченко опівдні. А я дякую вам за цей ранок і побачимося завтра.